Христос рождається. Сьогодні маємо унікальну можливість пережити велике таїнство Божого приходу на землю, Божого втілення. Бог стає людиною для того, щоб людина була піднесена до неба. Бог стає людиною для того, щоб людина змінилася, стала іншою, стала достойною і гідною Царства Божого і життя вічного. Христос приходить на землю для того, щоб людина змінилася, щоб людина повернулася до першосотвореного стану, стану досконалої людини, такої, якою Господь її сотворив. Все це церква кличе нас сьогодні пережити в цьому таїнстві Різдва Христового Божого втілення. Я маю приємну, унікальну можливість скористати з нагоди, привітати золочів'ян з великим святом Різдва Христового, побажати усім українцям, нашій державі, нашому народові великого дару, дару миру, повернення миру на нашу землю, щоб Господь дав можливість перемогти, звільнити нашу землю від агресора. До цього Різдва Христового Господь приготував нам через багато років очікуваний дар незалежності нашої України, Томосу, Української Церкви. Це також велике досягнення багатьох поколінь, яке вдалося втілити зараз після, здавалося, кількарічної агресії, після Всеправославного Собору, після кількох десятків змагань нашої ієрархії священників, духовенства, єпископату в процесі визнання нашої церкви. Хай новонароджений Христос Спаситель дарує кожному українцеві, кожному золочів'янину радість Божого втілення, радість пережиття цього великого таїнства. Христос рождається, славімо Його!